Ходьба задля здоров'я та хорошого настрою. Перший весняний ранок в Інгулецькому районі почався з фізичної активності. Зо 30 прибічників здорового способу життя зібралися в парку Савицького, аби із користю провести час та познайомитися зі скандинавською ходьбою. Активний ранок і відчуття енергії на цілий день. Саме такими словами свої заняття скандинавською ходьбою описує Валентина Радіонівна. Перехворівши на ковід, жінка не опустила руки та вже протягом 3 років активно займається цим видом спорту. Перестала ходити після ковіда. Покушаю, лягла, покушаю, лягла. Потім син прийшов до мене, це він мені купив. І каже, мамо, треба вставати, ходити. Після того я це все время, як літо, я і утром, і вечором виходжу у парк. Оце 3 рази пройшла, це 9 кілометрів. Оце вокруг це парка, оце сюди. 3 кілометри це виходить. І чувствуєш себе тоді. Отлично. Скандинавська ходьба – це чудовий спосіб зміцнити здоров'я та покращити фізичну форму. Щоб освоїти правильну техніку і отримати максимальну користь від цього виду активності, краще звернутися до професійних тренерів. Бо у цій справі важливо усе – від коректного виконання рухів до відповідного дихання. Палочка, от, начальний, рука на висоті, наче ми здороваємося з дитиною. Не отак, не отак, отак. Коли рука йде вперед, захват. Тобто ми всю долонею захватуємо ручку. Далі рука йде, це називається маятниковий рух. Рука йде назад. Цей вид спорту не має серйозних протипоказань і може бути доступний для більшості людей. Навіть для тих, хто вже має досвід занять фітнесом, така ходьба може стати чудовим доповненням до їхньої регулярної програми тренувань. Наприклад, пані Людмила, яка вже 6 років активно займається фітнесом, почала включати скандинавську ходьбу в свою рухову активність. Я ходила в вересні, і от зараз це я будем казати, другий курс. І так сама собі вже намітила маршрути, сама собі ходжу. У мене свої палки навіть. Ходи, чому? Ну, кажуть, що і тиск буде нормальний, і вага буде нормальна. І взагалі ти просто собі ходиш і крокуєш. Це вже дуже позитивно. Заняття зі скандинавської ходьби було проведено в рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Учасники зібралися у парку, аби разом познайомитися із цією корисною фізичною активністю. А їх тренером була спортсменка, тренер та представник активних парків у Кривому Розі Людмила Поліщук. Що таке скандинавська ходьба? Це рух. Рух – це здоров'я. Поліпшується у кого задуха, тиск. У кого проблеми з хребтом, з суставами, суглобами. Дуже, ви знаєте, саме от спілкування. Люди приходять, починають спілкуватися і покращується в них психічний стан. У мене такий девіз. Досить мрій, дій, дій, дій. Не треба сидіти на дивані, дивитись телевізор, а йти до нас і займатися скандинавською ходьбою. Долучитися до групи шанувальників здорового способу життя можна за попереднім записом, зателефонувавши за номером 063 559 29 32. Заняття проходять на безоплатній основі, а все необхідне спорядження безкоштовно надається у користування. Від вас необхідні лише бажання та трохи часу. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.